Майже 60 сіл Куп'янського району щодня перебувають під щільним обстрілом російської армії. І саме з таких чотирьох громад триває обов'язкова евакуація мирних жителів. Людей масово вивозять з 9 серпня. Так, дійсно, ворог розширив свою лінію фронту. Однак наші воїни свої позиції тримають. За останні два дні із сіл вдалося евакуювати 30 людей, з них 5 діти. При виїзді на місце каравани збирають людей, після чого везуть їх в місце, де проходять вони реєстрацію. Надається відповідна допомога – медична, психологічна, фінансова. Пересуватися під постійним прицілом ворога слід лише малими групами і робити все швидко. Над евакуацією працює більше 14 волонтерських організацій. Спеціальна група волонтерів вивозить людей з інвалідністю. Займаємося медичною та евакуацією маломобільних осіб, в тому числі лежачих, колясочників. Тобто все те, що не може взяти звичайні автівки. І дуже часто це буває виїзд з одною або за двома людьми. Утім, це мало, вважають в місцевій військовій адміністрації. За даними чиновників, у місцях бойових дій залишаються іще близько 11,5 тисяч жителів Харківщини. Світлана Шикера, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».